Так, Льоля, що ти мене сюди покликали? Що, Назаре? От анімота щось ті в інтернеті всі не дивила, курва, що люди не мають чим на карантині всі зайняти, хтось твого хоче ігру грати, вже 5 днів за мною льоти. Що це таке за ігра? То називається челендж. А ти, блядь, зараз там челендж, ти, блядь, ти. Що, говори українськими словами, челендж, блядь. Хоч, Назаре, блядь, такого, як ми скажеш, судіри, ми граємо на чувачі. Ну? Хто програв, того писком, блядь, починає того макати, блядь. Ну, ймей, що перше починає? Мука. Ну, давай, сир. Зараз ми тільки зробим, чекай. Назаре, ти ж такого не видів. Я ж такого не видів, блядь. Чекай, чекай. О, зараз будь курва. Давай чим побільше, він хотів челендж, давай чим побільше. Ну. Зараз йому полетить. Ну, вже, щоб ти не прилетіло зараз. О, зараз буде, блядь. Добре є. Елегантсько. Бля, я переживаю, курва, так якби перший раз їх душу пішов. Давай, Льоня. Чекай, чекай, я подумаю, що там може бути. Йо, давайте! Йонімей, давай! Давай! Чувачі! Чувачі! І що, Йонімота? Да, блядь! Покажи своє лице! Ти хотів челендж, так? Чекай, я в окулярі з'їв мій карки, щоб я десь скоро не залетів, блядь. Так, що починає далі? Чекай, чекай. Трошки покиши, ще всеплю. Є тут кетчупа! Я тобі зараз дав кетчупа, кефіру, чекай, муки досиплю. Не можна, покажися. Вибавляй. Давай. Я буду вам курва коктейль, чекай. А ну, давай. Чим побільше? О, зараз буде, чекай. Зараз я сібує твій ворог, зараз їх прилетить. Фу! Що хватає? Так, чекай, я мушу подумати. Що там ще є? Нічого нема! Ти не думай! Ти тільки ножиці став. Що там, давай. Чубачі! Ні, ну я сьогодні виграю! Йоп твою мать! Льоня, я осліп! Ні, я забув! Покажися! Ти, курва, інопланетяни, блядь! Йо, давай, про що? Що починає далі? Починає кетчу! Чекай! Ти мені не видиш, блядь, хлопці, курва! І ми спробували гамо туди закинути. Де ти? Ну, очі позакисали. Покажи собі. Так, ти що? Треба чекати, треба повитряти якось. Я тебе зараз на ракетчу пошидав. Давай, давай. Чекай, потрошки, тобі присиплю. Доля, де ти є? Давай ще трохи. Я там, біля того, блядь. Чекай, треба мені витрити щось. Нормально. Я не знаю. Зараз чекай, щось дам. Дам тобі якусь салфетку. Та хватай, дай без салфетки. Ні, знімити, як буде його? Йо, давай. Та повитрайся якось, як не буде. Чекай, от тебе салфетки, я зараз тебе дам. Чекай, хлопець. На. Забирай мене. Ти хотів челендж, маєш челендж? Ти чекай, і так білий перволо, так якби засніжу, так? Не, зараз, не йду. Що відкривали? Добре. Як на світло родився, ні? Ну. Так. Ну давай, Льоню. Чекай, чекай. Так. Давай. Чувачі! А то я! Так не чесно, Льоню, я мав виграти! Сиди, блядь, зараз. Там не ми виграв, так? Так не чесно, Льоню! Що не чесно? Ти що думаєш, що? Хто має більше сили, той вірив? Вкажись. Ти дідько, ти курва. Ну нічого, розбивай яйце, так. Зараз, чекай твій блоку тобі. Хей, давай. Чекай. Давай, Льоня. О? Помішай. Ото серйозний копіт. Ні, не треба, хай буде. О, блядь, чекай, треба розібрати, щоб в очі кому не зробити. Ну що, Льоня? Добре є! Ото зараз буде, блядь, коктейль, а, сир матри! Ну що, Льоня? Все, давай! Останній раз, але по-чесному! Все по-чесному! По-чесному! Назар, ти чув! Чув! Ти дідько, ти, блядь! Давай! Давай! Чув, бачив!
У то маєш, бляха, челендж. Мастер, фу, бля. А застаньте двоє. Імеєш, вліж? Шо? Давай ще разок, але я зараз рідоньким насрав. Ні, бачу більше, все. Файна є, Ковєрка, файна гра, бля. Файна гра, так що, Ковєрка, хто хоче, то так само робіть челендж. І кидайте нам, будемо всі дивилися. Ну, своїх хулєрів та друзів, дівчайте нас, Ковєрка, блядь. То, блядь, самий мощний челендж, блядь. Все, оно покажи. На, дуже, покушай. Я не облив. Все, Ковалєрка, будемо всі прощали. Ставте лайки і пишіть коментарі. Ну, блядь, ми всі для вас траємо, Ковалєрка. Дем всі мити, паскуда, блядь.